Наразі триває переговорна процедура, яка була оголошена на цьому тижні в середу. І сьогодні останній день, коли ми чекаємо комерційних пропозицій від потенційних підрядників для виконання робіт по заміні цього колектору. З підрядником «Миколаївводоканал» має визначитись 29 травня. На площадці «Прозоро» буде викладений намір про укладення договору з підрядником, і через 5 днів ми зможемо підписати договір і розпочати роботу. А поки ремонт не розпочався, бригади «Миколаївводоканалу» підтримують роботу аварійного колектора. Кожен день бригада з технікою приїжджає, моніторить рівень піску і проводить зачистку котловану. Якщо пісок або ґрунт буде обвалюватись, то повністю закупорить трубу і вона робити не буде. І хоч вдома з каналізацією у жителів кварталу проблем немає, люди скаржаться на неприємний запах. Уже ж сил нет никаких, это ж не неделя, не две. Я понимаю, что все знают, но это ж нужно пожить возле этого для того, чтобы понять. Ни окно не откроешь, ничего, это жара. Наталя Забазнова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.